ніяких текстур. Ага. Котенька, а чого ти? По своїм справам йдеш? Ну, коли ласка. Ой, який красун. Красун таки. Ага, явно блохастый. Отравлюється тільки архітектурна побудова. Але ще й трошки. Во, ось справи. Местный жихар. Спить. Не студеного кострушнику, нет? Не, мусить не. Які усища. Не, пришел собака, нам тут еще сапсовал, напужал. Ой, еще нечто малое такое.
блакитний промінчик. Ще один кот, так? Котейка. Котейки. 4? А где 4? Нет, это лапа. Так. Так, глядите на меню. Это топ-дома. Магчыма зняць кватэру на суткі на другім ім паверсе Ага. з поглядам на касцёл. Одразу? Хочеш? Чи ні? Добре. Это у нас те самі рештки млина.
Я не запомню это. Поклонне камня. Ну, ось так виглядає. Тільки низ видать і усьо. Такий туман. О, ну хоч дві лопасті бачно тільки, а верх і не бачно.